Сигарети, закопані у аглоруді, виявили прикордонники відділу палеткомарівці. Контрабандний тютюн правоохоронці знайшли під час огляду вантажного потяга, що прямував з України до Словаччини. 1500 пачок сигарет марки «Джанлінг» вилучено. Оцінка конфіскату встановлюється, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Двоє чоловіків загинули у пожежі в селі Нижні Ворота на Воловеччині. Вогонь виник у житловому будинку. Внаслідок пожежі знищено покрівлю на площі 16 квадратних метрів та матеріальні цінності, що знаходилися всередині. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіла двох чоловіків 1971 та 86 років народження. Причина виникнення пожежі та сума збитків встановлюється, повідомили у прес-службі управління ДСНС у Закарпатській області. На згарище перетворилася і одна із баз відпочинку на Закарпатті. Виклик до оперативної рятувальної служби щодо ситуації надійшов близько 5 години ранку. На час прибуття пожежників полум'я охопило 5 дерев'яних будиночків загальною площею 220 метрів квадратних. До 7 години вогонь вдалося загасити, обійшлося без жертв. Причини загорання встановлюють правоохоронці. 1 мільярд гривень для обладнання шкіл виділять областям з бюджету на 2018 рік. Про це повідомила міністр освіти Лілія Гриневич під час наради з керівниками обласних управлінь освіти. За словами міністра, ці гроші мають бути використані на обладнання для всіх перших класів в Україні, оскільки вони навчатимуться вже у новій українській школі. 3 дні на Новий рік та 3 дні на Різдво відпочиватимуть українці у 2018 році. Про це повідомляє урядовий кур'єр. Новий рік з 30 грудня – суботи до 1 січня – понеділка включно. 7 січня Різдво 2018 року припадає на неділю, тому понеділок 8 січня буде неробочим днем. Таким чином вихідні будуть знову 3 дні поспіль – 6, 7 і 8 січня. 12 соколів прийняв новостворений центр реабілітації хижих птахів на Закарпатті. Він розміщений в Національному природному парку Синевир. За словами директора Миколи Дербака, в центрі будуть опікуватися рідкісними представниками орнітофауни, які перебували в неволі з порушенням закону. Догляд за центром та його мешканцями доручено відомому в Україні знавцю птахів Василю Макару. Після реабілітації в Національному природному парку Синевир соколів випустять на волю на території, яка є природним середовищем їхнього існування. Показ мод Ukrainian Fashion Bazaar відбувся в Ужгороді. Продовж вихідних свої колекції демонстрували гуру та початківці дизайнерської справи. Загалом гості змогли переглянути 15 колекцій дорослого та дитячого одягу. Ужгородського дизайнера Юрія Сивака на створення образів надихають подорожі та інші люди. Чоловік розповідає, сукню може вигадати, коли дивиться на дівчину та уявляє, який одяг їй би підійшов. Сьогодні він представить колекцію із 15 ділових образів. Колекцію намагаюсь донести, що потрібно якось розбавляти свої сірі будні. Ми всі працюємо, всіх звичайні дні, але можна виділятись одягом. Тому, гадаю, ця колекція могла би показати відношення людини до своїх днів. Потрібно якось їх розбавляти. Львівський дизайнер Марта Вахольц в Ужгород привезла колекцію із 25 образів. Основними кольорами колекції стали червоний, синьо-блакитний та золотий. Це жіночий одяг. Інспірований 40-ми роками, післявоєнними або передвоєнними 40-ми. І це з моїм ще принтом суконки. Пройшов у рамках Ukrainian Fashion Bazaar конкурс однієї сукні. Взяла у ньому участь Юлія Немеш. Зазвичай дівчина створює білизну, однак зараз вирішила спробувати себе у моделюванні суконь. Сукня називається у мене «Невагомість». Я хотіла зробити її максимально такою тендітною, але з другого боку, і щоб вона була багатошаровою, щоб вона була такою легкою, але й важкою одночас. Переможницею конкурсу стала сукня «Теплі обійми» дизайнера Наталії Тоби. Загалом в цьому показі взяли участь 11 модельєрів. Ці дизайнери спеціально шили сукні для цього конкурсу. Тематика задана «Біла орхідея». Відповідно, сукні всі зображені, скажімо, в світлих білих тонах. Пройшов Ukrainian Fashion Bazaar в Ужгороді вже вчетверте. Подіумом пройшлися дорослі та маленькі моделі. Зі слів організатора, дитячі колекції вирішили показати, оскільки сучасна малеча також хоче гарно одягатися. Бібліотека Ужгородського університету увійшла до рейтингу провідних вишивських книгозбірень держави. У фонді закладу більше 1,5 мільйона книг, тисячі періодичних видань та електронних носіїв із записами, сотні дисертаційних досліджень. Цьогоріч у бібліотеці завершено комп'ютеризацію всієї навчальної літератури. Замість карткових каталогів з'явився єдиний, електронний, доступний в інтернеті.
Вероніка та Ірина – студентки 5-го курсу філологічного факультету. В бібліотеці проводять чимало часу. На полицях книгозбірні є все, що потрібно українському філологу. Та й атмосфера сприяє навчанню. Є такий матеріал, якого немає в інтернеті, тому доводиться сюди приходити. Тут дуже зручно працювати, працівники дуже відповідальні, добре відносяться. Тут зручно, тут гарна аудиторія і тепло, тобто зручно працювати тут. І переважно так, є ті підручники, які потрібно. Самоа Сафіан вивчає комп'ютерну інженерію. Українською мовою не володіє, та це не заважає йому користуватись фондами бібліотеки. Всі матеріали, які необхідні йому для опанування науки, тут є англійською. Не кожного дня, але декілька днів на тиждень я приходжу сюди. Для навчання читальна зала дуже крута. Тут тепло, спокійно, можна розслабитись і спокійно почитати. Окрім величезної кількості наукової і художньої літератури, бібліотека Ужну має унікальні видання. Тут зберігається понад 20 тисяч рукописів, найдавніші з них від середини 15 століття. Цей фонд самі працівники називають «золотим». Крім того, в закладі є ще й так званий «срібний фонд» – видання початку 18 століття. Володіє бібліотека й унікальними колекціями, наприклад, мініатюрних книжечок. Ознайомитися з літературою тепер можна, не виходячи з дому. Ми відкрили електронні каталоги, кожна книжечка описана, мало що вона там розповідає автор назву, вона ще розповідає широку анотацію, вона зразу вже видно через каталог велику масу каталогів, до якої вона приєднується, і до персоналії, і до ключових слів, і до різних характеристик, які можна використати для цього. Доступ в онлайні в будь-який час. З початку жовтня бібліотеку включили до 60 книгосховищ вищих навчальних закладів України, яким на рік надали безкоштовний доступ до міжнародних баз даних Scopus та Web of Science.